Друзі, вітаю всіх разом з нами. Ви на YouTube-каналі Фабрика Новин. Я Юрій Бібік. Спасибі за те, що ви дивитесь це відео. Поставте лайк і не забудьте підписатися для того, аби не пропускати наш контент, який ми виробляємо для вас. Мій гість пан Олег Пастернак, відомий політичний експерт. Привітаємо його, пане Олеже, радий бачити. Радий всіх бачити. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Дивіться, насправді дуже багато тем, які хочеться обговорити, які є надактуальними. Але на тлі цих надактуальних тем Ізраїль, Сполучені Штати, НАТО, далекобійна зброя і так далі втрачається увага до однієї, мені здається, надважливої в контексті безпеки нашої країни. Мова йде про Вугледар. Я розумію, що ви не військовий експерт, я також не військовий експерт, хоча я точно не військовий експерт, але хочу вас попросити прокоментувати і оцінити те, що зараз відбувається. Оскільки в інформаційному просторі України дещо загубилася тема Вугледару. Ну, дивіться, наші хлопці полишають місто, про це вже офіційно не сказано, і про це мало говорять. Говорять тому, що, звичайно, відбуваються там дії відповідні на Близькому Сході. Але як це може відобразитися і, якщо ми говоримо про військову складову, якщо можете, прокоментуйте, і на політичну? Що ви думаєте? Ну, перше, вони загострились через повідомлення деяких бійців, по-перше, через публікації в західній пресі, яка звернула увагу на оточення українських позицій в Вугледарі, а по-друге, повідомлення вже в вітчизняних телеграм-каналах, причому не анонімних, а ті, які заслуговують на довіру, про важкі випробування, які легли на плечі українських бійців, військовослужбовців, які виходили з Вугледару. Хтось виходив, як пишуть, по мінним полям. Був втрачений радіозв'язок. Наказу не отримали про відхід і змушені це робити були самостійно. Якщо раніше приїжджала машина, яка забирала бійців для евакуації, то деякі бійці кажуть, що це припинилось. В общем, ми маємо досить серйозну ситуацію, яка є інформаційним викликом для Збройних сил України, для Генерального штабу, для тих осіб, які відповідають за комунікацію. Бо постає головне, референдум постає головне питання, чому під час зрозумілого всім і очевидного оточення Вугледару, чому після флангового заходу з заходу російських окупаційних військ українське Верховне Головнокомандування не ухвалило відповідне рішення? Ця ситуація так просто не вирується, адже зрозуміло, що деякі опозиційні до Зеленського, до сирського блогери зараз будуть прокачувати ситуацію серйозно. Я не знаю, чи написала щось Мар'яна Безугла, але я думаю, 100% щось напише. Так, абсолютно, абсолютно. Тому це певний виклик. Дійсно, ми не з вами не військові експерти, і зрозуміло, що не володіємо всім масивом даних і не ухвалюємо рішення. Але останній час, я особисто спілкуюся, ми у всіх є знайомі військовослужбовці безпосередні, там хтось в штурмовиках, хтось працює в безпілотниках. І зрозуміло, що ми спілкуємось, коли ці люди приїжджають у відпустку або просто підтримують зв'язок з родичами і розказують про це, або просто дзвонять іноді навіть з передової. У мене такі є особи, незважаючи на те, що дані побіжні, фрагментовані, локальні, тим не менш пазли складаються, дуже величезна кількість нарікань на якість командування бригадами. Величезна кількість нарікань на рівень і виправданість наказів частини середнього офіцерського складу, які, як пишуть багато, свідчить багато бійців, ну, можливо, бояться піти проти командування вищого і не надали цей наказ. Зрозуміло, що хтось захоче порівняти цю ситуацію з Іловайськом, сразу скажу, вона не схожа абсолютно і не треба цього робити. Кожна військова операція унікальна.
І тим не менш у суспільства зараз буде визрівати питання. На жаль, я вже бачу це по своїм соціальним мережам. Я думаю, що зараз ця хвиля піде більш масово, і владі треба компетентно, розумно донести чітку, ясну думку. І військовій владі, зокрема, не лише політичній владі. Адже потім знайдуться лідери опозиції, які дуже підхоплять цю ситуацію. І тоді не треба, знаєте, бути блогерами чи експертами, щоб зрозуміти, наскільки для іміджу військового командування ця ситуація буде загрозливою. Ви знаєте, видання The Guardian буквально перед нашим ефіром вийшло з таким матеріалом. Хочу процитувати. Зеленський прагне відвоювати всю втрачену територію України зброєю. За інформацією видання, деякі політичні сили в Сполучених Штатах Америки вважають, що продовження такої стратегії може призвести до нескінченної війни, і єдиним виходом, на думку цих окремих політичних сил деяких, є обмеження підтримки України. Давайте розберемось. Це інформація, яка підштовхує, яка тисне на українську владу, треба домовлятися. Це реальність, яка сталася, тому що Сполучені Штати вважають, окремі сили принаймні, що ми не спроможні військовим шляхом відвоювати. Нам будуть різати там фінансову і військову, зокрема, в першу чергу, військову допомогу. Чи є інші, треті, четверті варіанти, як думаєте? Скоріше за все, є. Про них ніхто артикулювати публічно не буде, але давайте повернемось до перших варіантів. По-перше, таких повідомлень в західних медіа буде значно більше. Ми можемо перевірити, наприклад, з цього ефіру і наступного ефіру, навіть порахувати, скільки з'явиться в усіх ключових Bloomberg, Washington Post, New York Times, New Yorker, The Times, всі інші, The Economist, які в принципі локалізують увагу на українському питанні, таких повідомлень, колонок, статей і матеріалів буде багато. Чому? Тому що вони відображають зараз загальний осінній тренд на мирне врегулювання. Це фактично вважайте як лінія зараз поведінки західних еліт, да і власне населення західних країн. Тому ми будемо бачити, наскільки це тиск на владу, оскільки це об'єктивне відображення західної суспільної думки. Що стосується планів інших, давайте так відверто, чесно спитаємо, от кожен зараз сам себе, чи є в Україні ресурс, передусім людський, бо зброї можна знаєте, натаскати дуже багато різної, до речі, непоєднаної іноді один з одною, дуже багато. А чи є людський ресурс, навіть якщо уявити, що ця зброя, відповідно до плану перемоги Зеленського, надійде в січні-квітні і великими обсягами і дозволить сформувати певну технічну перевагу над Російською Федерацією. Ба більше, все ж таки, багато хто повідомляє, що на деяких ділянках фронту ми отримали, наприклад, перевагу безпілотника. І це не просто, знаєте, ідеологічний якийсь такий пропагандистський шарм, щоб зараз там підкреслити, наскільки ми розумні, чи дати пару плюсів Федорову, там, міністру цифрової трансформації. Ні, це не для цього, це правда. Але, тим не менш, цього недостатньо. Тобто, фактор наявності західної зброї – це одна лише зміна в цьому рівнянні. Відверто, чесно, давайте визнаємо, що головним іксом, відомим іксом, відомою зміною є людський ресурс. Рома Костенко, секретар парламентського комітету, колишній кіборг, сказав дуже, мені здається, сміливу, чітку, ясну, прагматичну думку. Він каже, що темпи мобілізації знизились. Темпи мобілізації не відповідають обсягу тих завдань, які стоять перед зараз ставить Верховне Головнокомандування перед бійцями на всіх ділянках фронту. Це не означає, що росіяни там значно покращують свої позиції в особовому складі. У них також проблеми. Тим не менш, Путін оголошує осінній призив. Тим не менш, Путін підписує закон Державної Думи про збільшення контингенту заключених, засуджених для конвертації в армію, і там такі дії будуть продовжуватися. Тобто і в Росії, і в Україні проблема якісного складу
офіцерського та солдатського складу. Знаєте, це ж другий момент. Якщо хтось думає, що в бусік там затаскали якогось працівника енергетичної структури, чи якогось там слесаря, чи якогось фермера, і з нього от сразу же вийде отакенний український боєць, якого можна подавати, тут дуже помиляється. Головне це мотиваційна культура от таких мобілізованих, головне це вміння, навички, скіли для військової справи, і, звісно, проблема навчання. Майже всі мобілізовані останніх місяці нарікали на те, що учебка, як вони кажуть, навчальні центри на рівні, знаєте, якщо б вони були на рівні навіть Радянського Союзу, то ще одна проблема, ну це ще, можливо, це і добре було, але вони на надзвичайно низькому рівні. Ну і з яким таким подібним підходом, який може бути, знаєте, Юра, план Б чи В? Якщо оці змінні, західна зброя, мотивація наших бійців, рівень мобілізації, психологічна втома українського суспільства, відсутність єдності, початок політичних рухів, тиск західної спільноти на Україну, різні мирні варіації, які генеруються руками і України, і не України, да, мова йде про китайсько-бразильський план, то в мене питання, про який може бути план Б, і про які натяки, знаєте, останнім часом частина видань пише про якийсь наступ, контрнаступ 2025 року. За рахунок чого? За рахунок кого? Ну, давайте чесно, відверто, отак підкреслимо цю думку, а хай наш глядач вже, ну, додумає сам і визначиться з чіткими, ясними коментарями щодо цієї ситуації. Ви знаєте, в контексті того, про що ви сказали, доволі цікаво виглядає інформація від Financial Times про те, що нібито пан Цибіга, міністр закордонних справ, десь там в кулуарах на Генасамблеї обговорював з кимось питання припинення стрілянини, так, і припинення, скажімо так, бойових дій і замороження конфлікту по лінії розмежування. Міністерство закордонних справ відреагувало на це і фактично спростувало таку інформацію Financial Times. І пан Георгій Тихий, спікер відомства, заявив, що інформація джерела Financial Times про обговорення міністром компромісів просто неправдива. І нам цікаво, хто взагалі зацікавлений у розповсюдженні таких брехливих наративів. Кінець цитати. Але диму без вогню не буває, чи не так? Так, да, абсолютно. У нас сьогодні ж доросла розмова для дорослих хлопчиків і дівчаток. Да? Я рідко це роблю, але мені прийдеться, знаєте, розкрити деякі професійні, технологічні, медійні штуки, які використовують іноді в таких ситуаціях. Просто ця ситуація, вона яскраве відображення, що коли інформація, яка з'являється, вона з'являється не просто так. Або це пряма дезінформація ворога з метою, там, з якоюсь метою, довго розбирати не будемо, це не цікаво, бо я вважаю, що це не дезінформація. І по-друге, це вкид, свідомо допущений журналістам, які підхоплюють, бо це крута історія, яку може розгорнути на перших шпальтах і на перших сторінках заголовків інтернет-видання. Така сама історія була нещодавно, до якої я хочу дуже звернутися, Юра, бо це прикметно. І я проілюструю, яка технологія використовується. Це історія про нещодавно Інтерфакс Україна повідомляє, що начебто президент Зеленський на зустрічі з журналістами говорить про те, що з Росією ведуться онлайн-перемовини. Потім, через пару годин, Інтерфакс Україна зачищає, цього не було на сайті, просить вибачення, а прес-секретар президента навіть відкоментовує. Увага, питання. Я, до речі, не вважаю журналістів українських дурними, чи іноді вони помиляються, але не так. No. Давайте відверто скажемо, що застосовується технологія фреймінгу. Простіше сказано, коли спочатку невеличкими, начебто провокативними меседжами заряджається інформаційний простір на якусь дуже емоційну, травматичну ідею, тестується реакція, потім все згортається назад
через помилку журналістів, неправильне трактування. Пам'ятаєте, колись секретар, один із працівників НАТО, це було в серпні 23-го року, обмовився, що Україна, в принципі, може бути прийнята в НАТО в обмін на відмову від відвоювання території. А потім він виходить і каже журналістам: «Да ні, ви мене не так зрозуміли, вирвано з контексту», найулюбленіша фраза політики. Да. Так ось, Да. відкриваю вам абсолютно чітку таємницю як політехнолог. В відсотках 80 або 90 ніяка це не помилка. Це свідомо допущена річ з метою таргетингу, перевірки, тестування, зняття реакції, але найголовніше – звикання суспільства до певних дуже складних ідей. Якщо її впарити цю ідею сразу же, то у суспільства буде дуже серйозна протестна емоційна реакція. Якщо це робити повільно, капаючи, іноді відмежовуючи від назад, ну, наприклад, як це було з онлайном, переговорами з Росією по онлайн, а потім далі ніякої заяви не було. Ну що ви, Інтерфакс сам звідки, до речі, видання, яке, ну, вважається авторитетним всі роки, десятиліття, і помилки допускала, ну, дуже рідко. Те саме із Сібігою. Виникає інформація, що Сібіга, міністр закордонних справ України, начебто допускав якісь територіальні компроміси. Потім МЗС спростовує, але таким чином фіксується нова рамка, монтується безконфліктне, безпротестне, акуратне, гнучке, маневрене сприйняття ідей майбутнього територіального компромісу. Це все технології. Да, хочете маніпуляції, якщо простіше, дуже відверто скажу. Але, ну, влада чи хтось там вважає, хто стоїть за цими технологіями, вони думають, що це працює. Ймовірніше за все, вони правильно думають. Як це цікаво, те, що ви розповідаєте, але якщо уявити, бодай теоретично, так, до прикладу, що в якійсь перспективі можливі переговори з Російською Федерацією, як це може відбуватися? В якому форматі це може відбуватися? За посередництво кого це може відбуватися? Можливо, напряму. Що може бути в рамках цих переговорів? Якими можуть бути пункти? Зверніть увагу, пане Олеже, Путін завжди підкреслює, що Стамбул є базисом. І постійно отак от папірцями, так? Перед камерами. Стамбул є базисом, є базисом, є базисом. Чи можемо ми змінити цей наратив? Чи можемо ми якимось чином, якщо ми дійсно на це можемо згодитись, на переговори, відійти від того, що було в Стамбулі? Це взагалі можливо для нас? Давайте тут два підпитання. Перше, давайте по Стамбулу. Путін торгується Заходом. Він каже: ось моя нова ядерна доктрина, ось моя позиція по Стамбулу. Захід каже: ось наше рішення на столі по далекобою по Росії, ось натяк на вступ України до НАТО. Бо пішла Financial Times, написав, що начебто Байден наприкінці свого сроку може змінити свою думку щодо вступу України в НАТО. Увага, питання. Звідки? З чого саме? Чому зараз? І Марк Рюте, новий генсек, натякає, що НАТО має виконати свої обов'язки перед Україною, натякаючи на вступ, зрозуміло. Це ж не просто так. Це торги. Фактично відбуваються зараз оці символічні розігрування цієї символічної карткової партії, де хтось вже почав ходити козирями. Путін ходить своїми козирями, натяк на Стамбул, і йому кажуть: змінюєш свою думку, бо ми тоді не надаємо Україні рішення по далекобою і трішечки забуваємо про вступ України за НАТО. Друзі мої, це торги, це негласні прямі торги. З приводу, як може виглядати перемовини. Варіантів декілька, які ми вже мали раніше. Давайте проаналізуємо чисто історичну канву. 14-15 рік – це мінський формат. Ну, мова йде про тристоронню контактну групу. До речі, в Німеччині там хтось з депутатів Бундестагу навіть натякнув нещодавно. А чому б не створити знову контактну групу по вирішенню питань російсько-української війни? І тут всі завмерли, бо всіх згадка про тристоронню мінську контактну групу. Це перший варіант. Другий варіант – зразок зернових переговорів. Тоді ще Кубраков міністр був, він безпосередньо. Значить, Україна, ООН, Туреччина,
ООН, Туреччина, Росія. І в такому форматі погоджується начебто якийсь сценарій. Варіант третій – великі перемовини Заходу, Росії, Китаю, Індії, України, Туреччини, можливо, ще інших країн, можливо, Бразилії, можливо. Де спочатку, які починаються, наприклад, по темі ядерної деескалації, третього договору СНВ, скорочення наступальних озброєнь СНО, да? От під соусом цих великих ядерних перемовин Росія виходить і каже, нам потрібні чіткі гарантії неділимої безпеки. Запам'ятайте цю фразу. На ній Російська Федерація буде наполягати до останнього. Навіть про денацифікацію вони забудуть. Вони будуть піарити тематику нероздільна система безпеки, тобто врахування безпекових ризиків для Російської Федерації. І це той випадок, коли Захід, Китай, зокрема, особливо також, можуть знайти лінію порозуміння. Саме в цьому питанні дати Росії певні якісь гарантії. І Росія, звісно ж, буде наполягати, щоб Україна ніколи, ніколи, ніколи не була членом НАТО. Принаймні, це зараз так виглядає. Це другий формат, третій формат – ядерні перемовини. Ну, а четвертий – це може бути, наприклад, таємні контакти поки що, які б продемонстрував у нас випадок з Катаром. Давайте ми повернемося до цієї розмови, коли начебто була інформація, що в Катарі в Досі відбулися переговори між українською і російською стороною за участі Катару про обмін військовополонених. Я нагадаю, що в Катарі продовжується комунікація між росіянами і українцями щодо дітей, повернення українських дітей назад на батьківщину. Тобто формат посередництва арабських країн, він, до речі, не такий вже і поганий, і він ефективний. І поки ми з вами говоримо, запам'ятайте, що контакти між українськими і російськими розвідками є. Бо принаймні обмін військовополонених і повернення українських дітей, вони з неба не робляться. Зрозуміло, що є якісь перемовини, зрозуміло, що є якісь посередники, зрозуміло, що є безпосередні контакти. Тому вони є. І, можливо, на цих контактах, наприклад, між двома генштабами, наприклад, між двома розвідками, може сформуватися, наприклад, якийсь аспект про досягнення умовної угоди про перемир'я. Але все це поки що, всі ці чотири варіанти, які я описав, це дуже теоретичні, умоглядні схеми. А реальність, жодна з них, крім перемовин по обміну військовополонених, поки не має сенсу. Боже, в першу чергу, як до політтехнолога. З вами це буде дуже цікаво обговорити. Ну, серед іншого, дуже цікаво, звичайно, тому що ефір складається реально дуже класний. Видання The Economist пише про те, що наступного року президент Зеленський готує вибори для консолідації влади, падає рейтинг, і треба це все зробити. Я вам скажу чесно, не публічно з політиками, політичними експертами, чиновниками, наближними до офісу, коли спілкуєшся, то хтось каже про те, що це вигадки, а хтось цілком відверто каже про те, що так, дійсно, на осінь наступного року, можливо, щось таке і готується. Принаймні, про це говорять. Не знаю. Я ще раз кажу, це не верифікована інформація, це чутки, так би мовити. Як ви це бачите, цей процес? Чи можуть бути вибори в наступному році? І якщо вибори в наступному році, це що означає? Що бойових дій вже немає? Вибори не можуть бути проведені в умовах воєнного стану. Це однозначно. Хіба що не буде змінений закон про правовий режим воєнного стану, але поки я не бачу. Значить, з приводу думок про вибори. На Банковій прораховують варіант виборів на 25-й рік. Ба більше, цей варіант прораховують лідери опозиційних до Зеленського політичних сил і лідери неофітів, партій, угрупувань, об'єднань, волонтерських проєктів, які дуже потирають руки розпочати політичний сезон. Я зараз говорю абсолютно ясну артикульовану річ, яку я спілкуюся, як і ви всі, ми всі в цій політичній тусовці, і медійній тусовці, ми все прекрасно знають, якщо нас люди дивляться, хто з цієї тусовки, що це правда. Варіантів декілька. Перше, спочатку будуть проведені місцеві вибори в умовах навіть, можливо, зміненого закону про військовий стан, наприклад, в деяких громадах, для того, щоб обкатати потім сценарій загальнонаціональних виборів.
Варіант другий. Всі вибори проводять одночасно. І президентські, і парламентські, і місцеві, і паралельно референдум. Варіант третій. Можливо, буде проведено спочатку тільки референдум про затвердження умов перемир'я з Росією. Поясню чому. Влада, президент Зеленський, не ризикне піти на відповідальність самостійно перед історією, перед українським народом. Йому потрібно буде легалізувати це рішення з точки зору рішення народу. Це можна на 99%, я впевнений, що так воно і є. Можете перевірити мій прогноз через півроку, через рік. Він збудеться однозначно. В проєкті Банкової є референдум. Щодо якого питання мені важко судити, все залежить від умов. Або це буде умови перемир'я чи договору з Росією, або це, можливо, вступ України до ЄС чи НАТО. Або, на жаль, договір про постійний нейтралітет України. А чого я, знаєте, оце гадаю? Давайте згадаємо Стамбульські перемовини квітня 22-го року. Виходить Подоляк і говорить про референдум, що він буде на цьому референдумі буде затверджені умови цього договору про постійний нейтралітет і гарантії безпеки для України. Власне, так називалась Стамбульська угода. Я що, хіба зараз якийсь інсайт вам переповідаю? Іде гарантія, що на Банковій не відмовилися від цього способу легалізації свого рішення через референдум. Це буде. Далі. Що йдуть думки про вибори, підтверджують декілька фактів. Ну, принаймні, два факти точно. Один публічний. ЦВК нещодавно ухвалила постанову про перевірку виборчих дільниць. Ну так, да, зрозуміло, що вам скажуть і нам скажуть всім, ну це ж звична процедура, це потрібно, але на це йдуть гроші. Це оплачується робота апарату Центральної виборчої комісії. І чомусь в 23-му році ЦВК цього не робить, а осінню 24-го року ЦВК починає це робити. Я знаю, що йде робота по упорядкуванню державного реєстру виборців. І якщо мова йде про виборчу кампанію у 2025 році, а називається або літо, або осінь, і після завершення умов воєнного стану потрібно мінімум 6 місяців, щоб організувати там роботи, не початий край. Це не так просто провести виборчу кампанію повоєнно, це будуть інклюзивні вибори. Не лякайтеся цього слова, мова йде про те, що ці вибори будуть за спеціальним законодавством. Так ось, інсайт. Я знаю точно, що є драфт спеціального виборчого закону під перші повоєнні вибори. Він обговорюється в дуже вузьких колах. Можливо, самого тексту ще немає, але певні базові тезові ідеї, які мають бути в цьому спецзаконі по виборах, вони вже скажімо так, підготуються, скажімо так, для певного процесу, який, можливо, почнеться весною 25-го року. Історія з Будановим. Спочатку його пісочать, вибачте на слові, декілька разів перевіряють, як відреагує суспільство, а можливо не тільки суспільство, можливо сам Буданов. Потім все точно він йде, пишуть авторитетні ЗМІ з посилання на власні джерела. Після чого нібито всі заспокоїлись, Буданов не йде, всі і видихаємо. Що відбувається, пане Олеже, можете роз'яснити? У мене є підстави вважати, що з самого початку інформація про заміну Буданова чи його відставку – це чисто фейкова була річ. Про відставку питання не стояло. Стояло питання про непорозуміння через звільнення двох заступників Буданова. З цього висновку зробили історію про те, що начебто ці звільнення не погодили з Будановим, з головою, з начальником головного управління розвідки Міністерства оборони. І після цього почалася прискакати ідея по телеграм-каналах, і на цьому сформувалася інформаційна піна. За моєю інформацією, ніяких серйозних, повторюю, реальних, апаратних рухів щодо звільнення не планувалося і не повинно було бути. Для цього є декілька причин, звідки взялась історія. Буданова багато внутрішніх, зовнішніх ворогів, це і так зрозуміло, да? І це не тільки Російська Федерація, людина
Буданов – це масштабна особистість. Круті, міцні операції в Курському напрямку, території Автономної Республіки Крим, диверсійні заходи всередині Російської Федерації. Це масштабні проекти, це ефективна, конструктивна, абсолютно цілеспрямована діяльність в інтересах оборони України. Але є одне але. Можливо, Буданов сформував окремі лінії міжнародних зв'язків, які теоретично можуть не подобатися частині оточення президента. Я допускаю, що такі суперечності могли б виникнути, і через це частина оточення президента генерувала і породжувала історії про можливе звільнення для впливу на самого начальника ГУР або, скажімо так, впливу на деяких міжнародних груп, які могли б чомусь розглядати Буданова як певну особу, на яку можна було опертися. Тут дуже складна, на мою думку, серйозна історія, спроба Буданова втягнути в велику політику. Я би не радив шуткувати з цим. Це, знаєте, у нас і так мало серед верхівки України професійних військових з молодого закалу, які планують круті стратегічні операції. І знаєте, і жертвувати в найбільш важкий, за висловом самого президента, період війни, бо осінь, він так і сказав, осінь – це ключовий буде зараз період війни, ризикувати, міняти людей, відправляти когось послами. Це просто зараз, можливо, не той час. Я розумію, що частині президентського оточення дошкуляє ефективність ГУР, дошкуляє авторитет цього відомства, дошкуляє міць і силу, яку демонструють українські розвідники на чолі з ефективним менеджером. Але, знаєте, інтереси оборони тут, політичні розрахунки тут. І поки ця схема працює отак, ну, принаймні, є впевненість, що Україна вистоїть. Якщо є ще хвилинка, пане Олеже, з приводу заступників Буданова. Мені одне джерело сказало, звертаюся до нашої аудиторії, це не верифікована і неперевірена інформація, давайте розглядати це в контексті чуток. Але одне проінформоване джерело мені сказало, що звільнення двох заступників Буданова було пов'язане з їхніми зв'язками з Російською Федерацією. Не знаю, чи відповідає це дійсності, перше. Друге, на запитання, чому їх не посадять, мені посміхнулися, сказали, ну тоді ж виникне запитання, хто їх призначав, можуть бути наслідки. З приводу Буданова інше джерело мені сказало про те, що це політичні мотиви, не можна просто так їздити до Ватикану, там ручкатись з Папою Римським і розповідати про те, які є навики бути майбутнім президентом. І інші операції, які були там зроблені задля того, аби просто встромити український прапор, жертвуючи при цьому великою кількістю професіоналів, які, на жаль, там загинули. Повторюю для наших глядачів, щоб не бути голослідним, це інформація, яку мені сказали, можливо, мене як журналіста використали, я цього не виключаю, але я про це кажу. Авторитет Буданова не піддаю сумніву, він професіонал своєї справи і багато операцій він провів зі своїми хлопцями на надпрофесійному рівні. Але з приводу того, що я сказав до цього, чи може відповідати це дійсності? Дивіться, про Ватикан я дійсно чув. У нас до Ватикану багато посадовців дуже люблять літати. З Ватиканом пов'язані утаємничені посередницькі якісь функції або можливість впливу на Російську Федерацію тощо, тощо, тощо. Що я можу сказати? Якщо я був би конспірологом, ну, напевно, я б зараз вам дуже багато розказував про Ватикан в історії таємних операцій. Це правда. А мені здається, ми живемо трішки в інакшому суспільстві, де вплив Ватикану, чесно кажучи, занадто перебільшений нинішній. І при всій повазі до конспірологів і до історичних прикладів великої ролі Ватикану, нині я б не сказав, що цей центр ну, можна вважати серйозним впливовим гравцем. Інакше ми мали б іншу ситуацію після посередницької місії одного з кардиналів, який їздив в Київ, а потім в Москву. Це було, здається, в минулому році чи в позаминулому, це вже не суть важливо. Що стосується першої інформації по двом заступникам, теоретично це може бути так, бо
Якщо виявилося, що в Ірані один з високопоставлених офіцерів був агентом Мосаду, причому дуже тривалий час, і, то я не здивуюся. Розумієте, агентура, але це ж питання, у нас є ціла служба зовнішньої розвідки, СВР. Як ви думаєте, чому президент нещодавно, вчора чи сьогодні, змінив заступників керівника служби зовнішньої Зовнішній. розвідки? Да, Цікаво. тут можливо пов'язати з тою інформацією, яку маєте ви. Я думаю, що агентів російських, чи тих, хто зрадили, чи тих, хто співпрацює, чи може бути дуже насправді багато. І думаєте, серед російської верхівки немає українських агентів для Звичайно. України? Це звичайна робота спецслужб. Ми будемо жити завжди в цих умовах, майже як в фільмах, до яких ми звикли дивитися. До речі, раджу нашим глядачам почекати 11 жовтня. Виходить чудовий художній фільм про Трампа «Учень». У нас виявляється, художні фільми, серіали — це крута політична технологія, яка вистілює червону доріжку до перемоги. Тому цей фільм вже вчинить шалений скандал, бо штаб Трампа планує позиватися проти цього фільму. Там зображено, як Трамп ґвалтує дівчину, і там багато інших речей серйозних показано з прямого такого, знаєте, вульгарного життя становлення майбутнього бізнесмена і президента Сполучених Штатів Америки в одному з років своїх. Тому я до того, що світ непередбачуваний, і як і агентів, через пару років ми дізнаємося, хто ще в середовищі української еліти, західної еліти, був справжнім агентом Кремля. Тільки не дивуйтесь, що це виявляться ті особи, яких ви ніколи б не сказали, що вони б могли працювати Російською Федерацією. А так виявиться. Це був нереально крутий ефір. Я вам за нього дуже вдячний, пане Олеже. Спасибі величезне за нього Вам. і дякую за час, який ви нам приділили. Бережіть себе, до зустрічі.